Брайан Пореа виводить Лаціо вперед і повністю закономірно робить це. Аж занадто багато Парма дозволяла опонентам. 20-річний колумбійський форвард Брайан Пере відкриває рахунок у матчі на 25-й хвилині. Дивимося ще раз. На своєму фланзі розібрався Феліпе Андерсон, змістився у центр, пробив. А хто накривав Брайана Пере, взагалі не зрозуміло. Брайан Пере забиває. Ось вона делегація керівників Лаціо, основний з яких, звичайно ж, Клаудіо Лотіто. Тільки-но я сказав, що Лаціо чинний володар трофею, одразу це підтверджує команда.